Одеська єпархія Української православної церкви заявила про можливе захоплення храму в селі Приозерному Кілійського району. Як стало відомо, на культову споруду претендують представники Румунії. Колишній настоятель Свято-Параскевинського храму вирішив переїхати до Італії. Він оформив усі необхідні документи і перейшов до віддання італійської митрополії Румунського патріархату. Потім батюшка повернувся до України і разом із частиною мешканців села підготував перехід під юрисдикцію Румунської церкви. Такі дії викликали розкол у релігійній громаді. Такая ситуация произошла из-за бывшего настоятеля отца Михаила Стигорецкого. Получив документы, он на второй день приехал в село и начал объявлять людям по селу, что он никуда не уезжает, он никуда не уходит, он наоборот остается здесь в селе, и люди должны подняться и проголосовать за переход в Бессарабскую митрополию. Это идеология, идея отца Михаила. И, ну, печально констатировать, но на данный момент получается, что элита села его поддерживает. Щоб вирішити проблему, керівник Одеської єпархії митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел прибув у Приозерно, де провів богослужіння. Також він поспілкувався з мешканцями села і попередив їх про можливі провокації.